початку робіт. Як ви бачите, вже немає частини спортивної зали. Планується добудова, тобто реконструкція цієї спортивної зали по всім параметрам, яка б могла, вони могли приймати змагання всеукраїнського та міжнародного рівня. Тут буде площадка, вона буде закрита, плюс трибуни десь до 200 глядачів. Крім того, ці всі будівлі будуть теж реконструйовані. Колишній шаховий клуб, який поруч з нами, добудований третій поверх, це буде як гуртожиток та побутове приміщення теж для спортсменів. Сам комплекс передбачений. Яка площа комплексу? Я, чесно, скажу, що такий, мені простіше сказати, скільки це коштує на першому етапі. 45 мільйонів, дійсно, це сума, яка виділяється на перший етап.